Закриті школи, садочки та вищі. Заборона проведення масштабних заходів. Таким є розпорядження уряду. Все для мінімізації поширення коронавірусної інфекції. Триватиме карантин по всіх куточках України 3 тижні, починаючи від сьогодні. Які ж заходи вживатимуть у Львові? Дивіться детальніше в наступному сюжеті. Карантин, на думку головного лікаря Львова, не зовсім те слово, яке найточніше описує обставини. А такі заходи наразі необхідні, щоб ситуація не вийшла з-під контролю. Всі обмежені заходи завжди вводяться для того, щоб мінімізувати ризик інфікування, мінімізувати шляхи поширення інфекції, якщо такова присутня на території. І я думаю, що рішення і уряду, і сьогодні рішення міської комісії ТПНС має значення, навіть з огляду на те, що роблять наші сусіди. Готовність Львова та області давно перевірена. Нагадаємо, що у разі виявлення коронавірусу у місті хворих госпіталізовуватимуть у підготовлені бокси у Львівській інфекційній лікарні. Окрім того, уже визначено й можливі госпіталі на території усієї області. Також у нас є госпітальна база «Стебницька міська лікарня». Біля Дрогобича госпітальною базою «Стрийська центральна міська лікарня». Сокальська районна лікарня і Кам'янко-Бузька центральна районна лікарня. Також є Яворівська районна лікарня і, скоріш за все, Самбірська центральна районна лікарня або можливий розгляд Рудківської лікарні. Проте станом на четвер Львівщина ще не отримала тест-системи на виявлення коронавірусу. Та зі слів посадовців, їх очікують з дня на день. Тож просять не панікувати, дотримуватися правил особистої гігієни та поменше контактувати із людьми, які кашляють, чхають або мають нездоровий вигляд. Роботодавців ж закликають із відповідальністю ставитися до своїх працівників. Вони повинні проінформувати та забезпечити своїх працівників масками, дезінфікуючими засобами та розказати своїм працівникам, якомога частіше перебирати своє робоче місце вологими салфетками, тому що вірус зберігається до 9 днів. Окрім того, рекомендують працівникам дотримуватися особистої гігієни, а при перших підозрах чи симптомах захворювання не виходити на роботу. Натомість попередити керівництво та звернутися до сімейного лікаря. Запровадження карантину по всіх регіонах нашої області – це не більш ніж мінімалізація можливості поширення такої нашумілої недуги, запевняє влада як міста, так і області. Хоча й обмежувальні заходи триватимуть 3 тижні. Серед іншого, у Львові призупинено навчання у дошкільних, шкільних та вищих навчальних закладах. А також роботу різноманітних гуртків. При цьому у місті зрозуміння поставилися до працюючих батьків, запевнив міський голова. Будуть викладачі, і якщо батьки не мають можливості дітей лишити вдома, то в четвер-п'ятницю вони можуть бути в школі. Не буде навчань, але така можливість є. Що стосується працівників, влада Львова звернулася із проханням до усіх роботодавців іти на поступки молодим батькам та при можливості організувати дистанційну роботу з дому. Наголосили також на людях похилого віку та людях із інвалідністю. Управління соціального захисту буде посилено працювати, щоб ці люди мали відповідний догляд, мали увагу, в разі потреби будемо купляти для них продукти. Окрім того, з Львівського литовища скасують сполучення до Італії, Ізраїлю та ще кількох країн, де були зареєстровані випадки зараження коронавірусом. Стосовно пунктів пропуску, то на офіційному сайті Кабміну станом на 17 годину повідомляють, що на КПП без змін. Зараз в Україні всі пункти пропуску через український кордон працюють в штатному режимі. До закриття заплановано близько 70% всіх пунктів, проте остаточний список уточнюється. Головна мета обмежувальних заходів в Україні – мінімізувати будь-які можливості поширення коронавірусу. Тож, серед іншого, уряд вирішив ввести обмеження на проведення масових заходів, у яких планується понад 200 учасників. Тож, різноманітні фестивалі, форуми, які були заплановані на цей період у Львові, переносяться. Влада області закликає не брати участь у різноманітних масштабних заходах. Рекомендовано не брати участь в масових заходах в культурній соціальній сфері, так обложить звернення до церков щодо прохання до своїх прихожан також обмежити скупчення в церквах.
Наразі так званий карантин найбільше торкнеться дошкільнят, школярів та студентів, останнім з яких пропонують дистанційне навчання. Та питання тут уже у бажанні самих учнів. Обмежувальні заходи на зразок карантину є своєчасними, переконаний голова Львівської обласної ради. Світова статистика по коронавірусу свідчить, на жаль, не в користь поки що медицини, тому запроваджені заходи карантину стосуються в першу чергу того, щоб медицина підготувалася краще. А ми, свого боку, органи державної влади, органи місцевого самоврядування, маємо для цього створити всі умови. Нагадаємо, 11 березня Кабмін під час засідання ухвалив рішення про запровадження в Україні обмеження на проведення масових заходів, а також карантину у навчальних закладах. Про подальші зміни ми інформуватимемо вас у наступних випусках новин. Марічка Драбич, Любомир Чайка, Володимир Студенний. Правда тут Львів.